Наведено. Солдати, сержанти, указом президента України номер 45/2024 від 2 лютого 2024 року молодший сержант Борщаненко Данила Васильович нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня президент України Володимир Зеленський. Кажу народу України. Я думаю, дуже це буде символічно нагороди приймати в ході знищення противника. Гармаші 44-ї артилерійської бригади кращі у Збройних силах України. Слава Україні! Героям слава!